Це зауваження ані трохи не загасило посмішки хазяїна Олімпу. Хоча приємною несподіванкою є вже те, що ти знайшов цей договір. До речі, ти заплатив Ясику чималу суму, якої після його смерті не знайшли. І доля цих грошей нас так само турбує. Тут на угоді стоїть 6 жовтня, день смерті Ярослава. А ти казав, що викупив у нього Олімп за тиждень до цього. Дівчата, чарівні мої, тут стільки клопоту, що інколи ім'я своє забуваєш, не те, що якусь дату. Я не збрехав вам, як ви, певно, запідозрили, а просто помилився. Гаразд, Вітю, а ти міг би нам допомогти? Напевно, ти добре знав Ясикову коханку Катю, чи не так? Тема подружніх зрад усе ще була в Олі на першому місці. Жанна подумки зауважила, що це не тільки не шкодить справі, а навіть навпаки. Чи не дав би ти нам її координати? Це не звичайні жіночі ревнощі. Ми просто перевіряємо всіх його близьких знайомих. Заждіть, Катя, Катя, це така руда цицьката. На мить забувся Стеценко. Ой, вибачте. Та нічого. Але нам відоме тільки ім'я. У нього була тут одна Катя з наших продавців, замислившись, пригадав Віктор. Вона вже у нас не працює. Ми, звісно, з Ясиком останнім часом не ладнали, тому я мало знаю про його особисте життя, але казали, що він і далі з нею тягався. Ця Катя вам підійде? Записавши адресу і телефон, вони підвелися і почали надягати куртки. Віктор тим часом із шкури пнувся, доводячи бажання допомогти, пропонуючи поради і обіцяючи підтримку. Якщо виникнуть якісь проблеми, відразу до мене. Ясик мені був за брата, і жінки мого брата мені теж, мов, рідні. На кого вам ще розраховувати, як не на мене? Чи в тебе, Жанна, вже є особистий покровитель? Це було б не дивно для такої розкішної жінки. Ти ж знаєш, я з нашої першої зустрічі шанувальник твоєї вроди. Я завжди це знала, Вітю. Тільки трохи забула. За останні 10 років. Бувай. Ми зателефонуємо днями. Віктор кілька секунд дивився на зачинені двері, а потім задоволений собою заходився збиратися на ділову зустріч. Усе сталося, як і мало статися. Він легко розвіяв усі підозри тих дуреб і за допомогою власної чарівливості уникнув загрози. В тому, що успіхом він завдячує власному шарму і чоловічій привабливості, Стеценко не сумнівався. Хіба могло бути інакше? Катерина жила на тій самій вулиці, що й Славик, за кілька будинків від нього. І таке сусідство видалося дівчатам підозрілим. Оля з якимось дивним почуттям дивилась на дітлахів, котрі гасали по подвір'ю, на жінок, які слебезували біля під'їздів, і кремезного дядька, що вибивав килим посеред дитячого майданчика, уявляючи, як Ясик сотні разів приїжджав сюди, можливо, паркуючи свій БМВ саме там, де його тепер приткнула Жанна. Дехто з мешканців вже, напевно, пізнавав його і вітався при зустрічі. Двері відчинив симпатичний караокий хлопець. «Заходьте. Почекайте трохи, вона у ванній. Зараз вийде. Катю, до тебе знову прийшли». Жанна відразу потягла Олю до вітальні і швиденько вмостилася на низькому стильному дивані. Інших меблів у кімнаті не було. Тим часом хлопець усівся на підлозі, взяв з килима чашку з чаєм,
Мостившись на дивані та підпаливши сигарету, вона попросила: «Максе, може представиш мене своїх знайомих?» «Я гадав, вони до тебе?» І обоє, вийшовши з сомнамбулічного стану, в один голос згарикнули: «Чому річ?» «Ви, я так розумію, були подругою Ясика Савули?» Запитання виявилося як несподіваним, так і неприємним. Дівчина миттєво перетворилася з м'якої домашньої кішечки на небезпечну хижачку. «Я не зрозуміла. Що вам треба?» «Сядь і заспокойся», – незворушно порадила Жанна. «У твоїх інтересах швиденько відповісти на всі наші запитання, щоб ми не обтяжували одне одного». «Ану, швидко підняли свої дупи з моєї канапи і пішли геть. Максе, допоможи гостям». Хлопець жваво підхопився з підлоги, але Жанна так само спокійно, неголосно зупинила його. «Не смій». Короткий наказ бринів металом. «Я б не радила з нами сваритись. Як ти вже, напевно, здогадалася, це Ольга, дружина Ярослава. Я теж дружина, тільки перша. А прийшли ми не стосунки з'ясовувати, а дізнатися про долю грошей, на які ти, кизонька моя, не маєш жодних прав». «Та які гроші?» – вискнула Катерина. «Максе, чого стоїш? Мерщій вижене цих корів з моєї квартири. Твій новий коханець, звичайно, може випхати нас звідси, але в такому разі вдруге до вас прийде вже не ми, а люди, яких теж цікавлять Ясикові бабки, які розмажуть вас по стінах, щоб дізнатися, де ви їх поділи». Сильно підозрюючи, що Жанна блефує, Ольга разом з господарями підпала під гіпнотичний вплив її спокійного, притишеного голосу, вкотре переконавшись у тому, що немає значення, що саме казати, аби казати це впевнено. Катерина відразу виявила схильність до діалогу. «Які люди, які гроші?» – хвилюючись, вона загасила сигарету об халат. «Що ви верзет? Ясик підставив нас, проваливши чудовий бізнес. Хіба б ми сиділи тепер тут, якби отримали від нього якісь бабки?» «Розберімося», – спокійно зауважила Жанна. «Ясик продав свою частину Олімпу, а виторг зник у день його смерті. Він залишив гроші у тебе, чи не так?» «Що залишив?» – Катерина остаточно перейшла на вереск. «Він зателефонував мені того дня, сказав, що з Віктором усе пройшло нормально, що отримав більшість грошей, а решту той віддасть протягом місяця. І він казав Максу зв'язатися з продавцями обладнання. Більше я його не чула і не бачила. Макс може підтвердити». «А Макс у нас хто?» – наважилася вставити слово Ольга. «Ким він тобі доводиться?» «Макс?» Дівчина заткнулася. «Макс – це мій брат. Ми провели весь той день разом, так що, повторюю, ви помилились адресою». «Ну, ваш родинний зв'язок ми ще перевіримо», – пообіцяла Жанна. «Але якщо це так, свідченням твого братика мало віри, і ти даремно натякаєш на свої алібі». «А ти б спитала у Віктора, де Ясикові гроші. Може, він не 10 000 приховав, а більш? Хто-небудь взагалі бачив Ясика живим після підписання цієї угоди?» «Не турбуйся, бачили. Поки що це була єдина достовірна інформація. Він був на дачі разом із жінкою, і щось мені підказує, що та жінка ти. Якщо це так, краще віддай бабки добровільно. До речі, Славик сказав нам, що Ярослав устиг тобі передав.
От гівнюк. То були не Ясикові бабки, а Славикові. Ясик узяв у нього під розписку, бо нам так чи інакше не вистачало. Макс, нарешті не витримавши, долучився до розмови. Гівнюк, ми віддали йому ті 15 штук ще до Ясикового похорону, а він тепер намагається нас підставити. Ви віддали йому бабки, які отримали від Ясика? Жанна, приголомшена нахабством, Славика вперше виявила якісь емоції. «А вже ж», – підтвердив хлопець. «А що ми мали робити? По-перше, була розписка, але розписка – фальсифікація. Її навіть суд не візьме до уваги, а ось зв'язки важать більше». «А які в нас із Катою зв'язки? Ніяких. Ніхто б за нас не підписався, якби нам раптом заманулося залишити собі ті бабки». Жанна пирснула. «А які ж такі зв'язки у Славик? А звідки нам знати? Гроші були не наші, а за половину суми будь-хто погодився б їх з нас вибити». «Гаразд. Припустімо, що Ясик того вечора не бачив нікого з вас». Оля напружилася. «Тоді з ким він міг зустрічатися? Може, з продавцем тієї золотоносної лінії? З Тарасом?» «Ні, виключено», – запевнив Макс. «Тараса не було на тому тижні в місті, і до того ж Ясик уникав його, бо не мав потрібної для остаточного розрахунку суми. Він збирався того вечора зустрітися з кимось, хто обіцяв йому позичити решту грошей. Але що то за людина, він уперто відмовлявся зізнаватись». «Що ви взагалі до нас причепилися?» Катерина роздратовано перервала брата. «Чого це ви взяли, що того дня з ним на дачі була я? Зрештою, я була не єдиною його коханкою. Ясик кохав мене, але теж зраджував. Незадовго до смерті в нього з'явилася якась Марина. Я бачила фотографію, на якій він обнімав цю шльондру, а на звороті був напис «Ясик та Марина на порозі тісного знайомства». «Чому б вам не порозпитувати цю Марину? Може, він саме їй завіз гроші?» «О, як ти заспівала! Виявляється, не так він тебе і кохав!» Жанна й собі закурила. «А може, то була стара фотка?» «Ні, на ній автоматично вибило дату. 15 вересня 2000 року», – заявила Катерина. «Я добре пам'ятаю, бо 16-го в мене день народження». «І як Ясик це пояснив?» – поцікавилась Ольга. Їй справді хвилювало, що він виправдовувався перед коханою жінкою. Сказав, що вона йому потрібна по роботі. Дівчина забула про істерику і намагалася бути переконливою. У цієї Марини було набагато більше мотивів його позбутися, ніж у нас із Максом. «Що ж, тоді підемо її шукати, але ми ще зустрінемось». Жанна докурила і підвелася з канапи. «Може, підкажеш, як знайти цю Марину?» «Нас не познайомили, тому вибач». Господарі з явним полегшенням провели гостей до виходу і навіть радо відповіли на останнє запитання. «А де ваші меблі? Не встигли завести?» «Навпаки, довелось продати». «То у вас круто?» «Тоді не раджу плутуватись у неприємності і сваритися з людьми, що мають зв'язки». «Все, па-па!» І Жанна потягла Ольгу до ліфта. Його номер вона знала на пам'ять, бо протягом 3 років то був її номер телефону. Взявшись за слухавку, Жанна вкотре подумала, що якби не Зоя, вони з Іллею й досі могли бути разом. Зоя була давньою знайомою, і зійшовшись колись, вони з нею підтримали той особливий різновид дружби, коли подруги радше відчайдушно
Стосунки з Іллею розвивалися у Зої на очах, так само, як і стосунки з його попередниками. І Жанна нерідко скаржилась приятельці, що Ілля зовсім не те, що їй потрібно. А одного дня Ілля пішов від неї. Виявилося, що Зоя відкрила йому на Жанну очі, сподіваючись, що покинувши колишню коханку, він залишиться з нею. Звісно, її надії не справдились, проте Жанна залишалася сама. Все ще можна було врятувати, якби вона хоч трохи доклала зусиль. Але гордість і впертість завадили їй зробити перший крок до примирення. Хай там як, знаючи, що в Іллі ще залишились до неї почуття, Жанна збиралася звернутися до колишнього приятеля по допомогу. Ілля мав знайомих у прокуратурі, тож міг дістати усю необхідну інформацію. «Ало, Ілля?» «Так, ти не помилився, це я. Покинута тобою жінка». Вона знала, що зможе маніпулювати ним, як заманець. «Мені здалося, ти трохи злякався?» «Не хвилюйся, я не відберу багато часу. Турбую тебе виключно з необхідності». «Ну що ти, Ілля, блазнював не менше за неї? Все-таки нас зв'язує спільне минуле. Як я можу тобі відмовити у дрібній послузі?» Жанна спокійно переповіла обставини справи, пояснила, що саме її цікавить, і, поклавши слухавку, заходилася робити манікюр. Жіночим єством вона відчувала, що Ілля все ще ладен для неї гори перевернути. Золотий капелюх, якому вона домовилася зустрітись, був найближчим від Жаниної готельки рестораном. Ілля, як справжній джентльмен, проїхав мало не через усе місто, аби їй не довелося трястись у міському транспорті. Тому був край здивований, побачивши, що вона виходить з БМВ. «А ти, Жанночко, бачу, даєш собі раду. Привіт, коханий!» Жанну задовольнило власне відображення в його очах. «Це тачка мого покійного чоловіка, якою я тимчасово користуюсь. Гаразд, замовляй, бо ти зі своїм апетитом все одно спершу думатимеш про їжу, а не про справу». Ілля спробував злегка дошкулити їй. Жанну це ані трохи не зачепило, проте вона взялася за меню, справно вдаючи смертельно ображену. «Ну, пробач, пробач. Так от слухай, прохання твоє я виконав. Особисто їздив до райпрокуратури, натиснув на всі кнопки і тепер можу відповісти на всі твої запитання. Найперше запитання. Він був сам того вечора?» Жанна вмить забула про свою образу. «Якщо вірити відбиткам, на тій дачі побувало півміста. Проте нема жодних прямих ознак того, що твій чоловік був не сам, коли це трапилося. І це не суперечить свідченням сусідів». «Свідченням сусідів? Насмішую», – реготнула Жанна. «У мене сусідка і родичка Ясика готова підтвердити, що з ним того вечора була жінка». «Чого ж вона замовчала?» Жанна підкурила сигарету. «Та ні. Просто слідчий, чомусь порушивши усі правила, повідомив їй про результати судмедекспертизи. І переконавшись, що то була природна смерть, Ілона Віталіївна вирішила не вплутувати цієї дівчини. Тим паче, вона все одно не змогла б її упізнати». «У того самого експерта, який підписував висновок, є непутяща дочка. Вона покинула школу після 3-ї чи 5-ї групи.
Це їй досить довго не вдавалося, аж поки рівно за тиждень після того, як справу того чоловіка закрили, вона влаштувалась продавцем до відомого тобі Олімпу. Тобто ти хочеш сказати, що це Віктор? Ну, ти не маленька, сама розумієш, довести це нереально. Але слухай далі. Жанна затамувала подих. Приблизно за 2 тижні до смерті твій колишній чоловік їздив до Швеції укладати контракт на поставку великої партії дорогого спортивного знаряддя і зумів домовитися про неймовірні умови. Передплата всього у 10%. Інші 90 олімп має сплатити за 2 тижні після отримання партії. Товар прийшов на митниці, його отримав такий собі Леонід Лабуда. А коли шведи, не дочекавшись грошей, захвилювались, пан Стеценко відповів, що нічого не знає про це обладнання, ні взагалі про контракт. Мовляв, усі переговори Ярослав Савола вів вже не бувши співвласником фірми. До того ж, пан Савола помер. А пан Лабуда, який отримав це знаряддя, звільнився з Олімпу. Як з'ясувалося, за 10 днів після Ясикової смерті дружина цього Лабуди подала у розшук, чоловік вийшов у сусідній гастроном по хліб і більше додому не повернувся. Ось така історія. Отакої тільки змогла видихнути Жанна. Ілля подивився на годинник, підкреслюючи, що все-таки цінує свій час. І трохи рисуючись, додав. Ми тільки не розібрались, як там усе узгоджується в датах. Ти казала, Ясик помер у день продажу Олімпу. А шведам Стеценко довів, що твій чоловік продав свою частку за місяць чи за 3 тижні до того. Офіціант подав гарячі страви, але Жанна, захопившись, не звернула уваги на їжу. Я на власні очі бачила договір купівлі-продажу і знаю, що число там стояло, гаряче запевнила вона. Отже, Вітьок намахлював з угодами та доклав руку до закриття слідства за фактом Ясикової смерті. Це вже прогрес. Я радий, що знайшов для тебе винного. Жанна замислилася. Кидатися на буцімто очевидне чомусь не хотілося. Проте я не впевнена, що Віктор той, кого я шукаю. На яку суму він кинув шведів? Здається, 1100 доларів. Може, я чогось не знаю, поцікавився Ілля. Які можуть бути щодо цього сумніви? 100 штук? Жанна присвиснула. У Ясика був хист знаходити неприємності на свій зад. Ще більше я знайомлюся з людьми, серед яких він варився, то більше переконуюся, кожен з них мав привід, можливість і бажання його вбити та обікрасти. Ти забув, що мій колишній чоловік отримав за Олімп 40 штук баксів. І все свідчить про те, що він пішов від нотаріуса живим і здоровим, з бабками в кишені, а посіяв їх десь в іншому місці. А вже кандидатів, які могли поцупити ці 40 штук, у мене безліч, запевнила вона. Цей Стеценко заздалегідь планував підставити такого чоловіка. Хіба не ясно? Почав гарячкувати Ілля. Може, і планував, погодилася Жанна, але щось там зірвалося, бо історія, як на мене, трохи сира. І ще треба довести, що Ясика вбили за 100 тисяч, а не за 40, бо для когось ці суми можуть виглядати однаково фантастично. Маячня.
Слухай, коли виявиться, що це Вітя Стеценко чи будь-хто інший, ти ж допоможеш мені з ним упоратися? Чи не так? Я слабка жінка, яка не має за собою нікого, крім тебе, а вступати самостійно в таку ігру доволі небезпечно. Ти ж маєш певних знайомих. Допоможеш мені, правда? Завжди. Ти попросила про послугу, і я тобі, як давній знайомий, не відмовив. Ілля відклав серветку. Але надавати серйозну допомогу, пов'язану з певним ризиком і чималим клопотом, я можу лише близьким друзям або своїй жінці. Ну ти ж не кинеш мене саму, заскиглила Жанна, хоча б тому, що завинив переді мною. Я знов повторюю, що згоден вплутуватися в проблеми тільки заради своєї жінки. Він був непохитний. Жанна зміряла його поглядом. Наскільки я зрозуміла, ти пропонуєш мені угоду. Я знову стаю твоєю, а ти мені за це допомог. Що ж, ефективний спосіб примусити жінку повернутись. Ілля намагався вкласти у свій голос якомога більше холодного подиву. Ти гадаєш, я ладен лізти в кримінальні історії заради кожної своєї колишньої коханки? Якби це було так, у мене не залишилося б часу на щось інше. Ми з тобою розійшлися, на цьому і зупинімося. Віднедавна ми одне одному чужі люди. Жена підхопилася, поспіхом витираючи губи, ухопила сумку і попрямувала до виходу. Проте, не змігши відмовити собі в останньому задоволенні, повернулась якомога лагідніше, прошепотіла йому на вухо. «Ти шкодуватимеш про це все своє життя, бо в глибині душі знаєш, що саме такі, як Зоя, бачить у тобі дійну корову. Тільки такі, як вона, відчуває до своєї корови шанобливий священний жах, із суто практичних міркувань лицемірно кричать по всіх усюдах про вічне кохання. Для неї це одна з умов контракту, або ні, один з пунктів інструкції про користування цією самою дійною коровою. Отже, щасти тобі, Ілля, довгих тобі років щастя з якоюсь сумлінною користувачкою». Вона пішла геть, не озираючись, почуваючи, що це не так вже й легко зробити, і усвідомлюючи, що їй болить, чи то через зраду людини, до якої вона все-таки була прив'язаною, чи то через те, що вона залишилася без підтримки, на яку весь час дуже розраховувала. Але тепер у неї побільшало причин розшукати Ясикові гроші. «О, добре, що ти приїхала!» Оля, вочевидь, була рада її бачити. «Хоч у мене цікавих новин немає, але нульовий результат – теж результат. Проходь у кімнату. На кухні мама з подругами». Дочекавшись, поки приятелька розташувалася з кавою у тісній вітальні і закурила, Оля почала звітувати. Спочатку з'їздила до Ілони, але не дізналася нічого вартого уваги. Каже, що чоловіки часто приховують стан свого здоров'я. Потім ми вдвох з Ілоною поїхали перевіряти сусіда, проте там теж пусто. Ілона потеревенила з жінками з їхнього під'їзду і дізналася, що минулого місяця у цього Сашка помер тесть. Так от тіло протягом тижня лежало в хаті, бо вони з дружиною збирали гроші на похорон. Обоє безробітні, і на що існують, взагалі невідомо. Оля видала це.
Сусідки відповіли, що ні. Ну, якщо сусідки відповіли, то можна бути впевненими. У мене є новини. Вдягайся, поїдемо, як домовлялися, до Славика. Розповім дорогою. Біля під'їзду гралося в м'яч кілька хлопців 8-9 років. Вихопивши досвідченим оком із зграйки наймоторнішого, Жанна гукнула його. «Гей, малий, хочеш заробити 10 гривень? Їдьмо з нами. Треба буде подзвонити в одну квартиру, скажу, що листоноша помилково кинув їхні листи з Канади у вашу скриньку, а ти прийшов віддати. Втямив?» Хлопець робив все так, як було треба. Бажаючи побачити листа з Канади, Славик необачно відчинив двері, і Жанна, просунувши ногу в щілину, простягла малому десятку. «Тримай, чесно заробив», – похвалила вона. «Ну що, Славику, ти, здається, ховаєшся від нас? Вчора я тобі телефонувала, а ти відповів, що я помилилася номером. Проте я не забуваю голосів таких красунчиків». «А, дівчата, приємно вас бачити. Ви у справі чи так?» «Звісно, у справі. Славико, любий, може розкажеш, як ти намагався обікрасти безутішну вдову свого найкращого друга?» Славик сполотнів і вигукнув: «Брехня! Олю, не вір жодному її слову! Я б ніколи такого не вдіяв. А ти знайшов Ясику розписку?» Оля не змогла залишатися осторонь. «Поки що ні, але знайду», — він позиткував від Жанни. «З нею все гаразд. Ти ж сама бачила. І кажеш, що не знаєш, хто допомагав Ясику купувати обладнання і кому він віддав позичені у тебе гроші», — ніби байдуже поцікавилася та. «А от Катя з Максом мають на це свою точку зору». Славик знесилено гепнувся у фотель. «Вони брешуть. Цій ліміті взагалі не можна вірити». Жанна присіла на опочівки біля фотелі і холодно зазирнула господарю у вічі. «Послухай, козлику, ми тебе попереджали, але ти не послухався. І тепер мені є що розповісти знайомим хлопцям. Ти намагався обікрасти вдову, а це вже привід для серйозної чоловічої розмови». «Що ви від мене хочете?» — він зіщулився. «Я не матиму до Олі жодних майнових претензій. Задоволені? Відчепіться врешті-решт від мене». Славик явно злякався. «Ти так відмовляєшся від претензій?» Жанна перекривила його. «Ніби робиш широкий жест. Хотіло б я подивитись, як би ти і далі щось вимагав. А тепер викладай усе, що знаєш». «Про що? Що ви?» – почав заїкатись господар. «Що ж? Що я маю знати?» «Швидше!» – Жанна ухопила його за комір. «Все, що приховав минулого разу. Що за парочка? Ці братики з сестричкою, з ким ще тягався наш коханий, в кого збирався позичати гроші. Мерщій, у мене за годину зустріч. Вони з якогось містечка на Чернігівщині», — забелькотів Славик. «Ясик підчепив Катерину в Олімпі, куди її влаштував хтось із земляків». «Тобто Катерина не тільки добре знайома з Віктором, а ще й має з ним спільних друзів? Якщо то не через Ясика її складали протекцію». «Та ні, вона була приятелькою головного менеджера. Хлопця того Віктор звільнив. А Катерина в той час, як зустрічалася з Ясиком, тому теж пішла без скандалу», — доволі плутано пояснив він. «Вони з Віктором навпаки, як кіти з собакою. Катерина хоче провінціально.
Вони, звісно, крутили Ясиком як могли. Намагалися видурити в нього найбільше грошей. Але Ясик теж не тім є битий. Цього Тараса, що продавав обладнання, я не бачив. Випередив наступне запитання Славик. Але припускаю, що всі вони одна шатія. Поки що, дорогенькі, у нас більше підстав підозрювати тебе, ніж їх. А що то в нього була за Марина, про яку нам торочила Катя, мовляв, остання пасія нашого чоловіка? Марина? Славик сумлінно закліпав, намагаючись прислужитися. Марина, щось я не... А то вона, напевно, про ту фотку з написом на звороті. Я з цією дівкою не знайомий, але фотку теж бачив. Якось, між іншим, спитав про неї в Ясика, і він відповів, що ця Марина – його золоте теля. Я тоді теж зацікавився, проте Ясик тільки пояснив, що родичі цієї дівчини позичать йому суму, якої не вистачало на обладнання. Ага, тобто того трагічного вечора Ясик міг зустрічатися з Мариною чи з кимось з її родичів. Дівчата перезирнулись. А казав, що нічого не знаєш. Як знайти цю Марину? Ну, не знаю, слово честі. Продивіться його записник, може, відшукаєте її телефон? Сподіваюся, ти не брешеш, і згодом не з'ясується, що ця Марина насправді твоя сусідка чи двоюрідна сестра, а ти про це забув. Ти часом не в курсі, куди наш коханий подів ту фотку? Ну, він постійно носив її при собі у портмоне. Я гадав, що він розводив ту Марину, вдаючи палке кохання. От і носив її портрет під серцем. Але зачекайте, Славик кинувся до шафи. Я справді хочу вам допомогти. Зараз якось Ясик забіг до мене і сказав, що йому потрібен на кілька годин мій кодек. Додому повернутися він не наважувався, бо ти, Олі, якраз була вихідна і могла його затримати. Ось він і звернувся до мене. У мене в фотоапараті саме була плівка. Він сказав, що використає лише кілька кадрів, але зробив тільки один знімок, той самий з Мариною. Ось. Це вона. Тримайте. Жанна нетерпляче вихопила конверт з плівкою у нього з рук, кинула його в сумку і для проформи запитала: «А що ще тобі відомо про цю Марину? Щось, що допомогло б нам її розшукати?» «Та ні, нічого такого», – затрусив він головою. «Дівчата, як я щось зметикую, відразу вам подзвоню». Розставалися майже як давні знайомі, з обіцянками телефонувати і запевненнями у вічній дружбі. Оля ледве дочекалася, поки вони сядуть у ліфт. Начебто все проясняється. Ясик усім розповів, що зустрічатиметься того фатального дня з кимось, хто обіцяв йому гроші, і зізнався Славику, що цей хтось – Маринин родич, а Ілона бачила з Ясиком на дачі дівчину. Ольга спробувала ще раз повторити про себе те, що сказала. Тобто вимальовується така картина. Марина пообіцяла привезти йому гроші, взяті в батька чи в кого там. А далі трапилося щось таке, внаслідок чого в Ясика не витримало серце. А вона ушилася, прихопивши його бакси. Отже, треба знайти цю Марину. І все стане на свої місця. Хотіла б я, щоб усе було так просто, зітхнула Жанна. По-перше, Ілона не бачила дівчини, а тільки чула. По-друге, Ясик усім розповідав про свої плани на вечір, проте жодному не зателефонував безпосередньо під час того побачення.
як слід відзначити вдалу угоду. І по-третє, наголосила вона, незрозуміло, навіщо влаштовувати зустріч із майбутнім кредитором на дачі. Жанна відкрила машину і сіла за кермо. Може, хтось і погодився позичити йому на обладнання, але ж тільки божевільний потягнув би такі гроші у якусь халупу за містом. Вона завела БМВ, проте не рушила. Нормальна людина запросила б Ясика до себе в офіс чи додому, в крайньому разі до ресторану, і там передала б йому гроші. Страхіття підозрюваних усе більше, докинула Ольга. Жанна розгублено потягнулася до сигарет. До того ж, іще вчора шукала 50 штук, а сьогодні втричі більше. І жодних зачіпок. Але в нас є фотографія Марини. Вважаєш, можна знайти людину по самій фотці? Жанна скептично гмикнула. Звісно, може пощастити, і хтось із знайомих її впізнає. Але і тоді не стане легше. Вся ця історія з Мариною може бути лише казочкою для нас, бо такі пройдисвіти, як Славко і Катя з братиком, завжди знайдуть спільну мову. Слухай, раптом пожвавішала Жанна, якщо всі торочать, що Ясик нікому не довіряв, то що він мав зробити з тими доларами? Якщо Віктор йому все-таки сплатив, зауважила Ольга, ну, звісно, відмахнулася подруга. Але ти не відповіла. Не знаю. Оля відчинила дверцята, провітрюючи салон від диму. Може, заховав? Так і я ж про те. Жена підпалила нову сигарету. А що, як наш чоловік заховав гроші і не збирався комусь розповідати про схованку? «Тоді чому б йому не заховати їх десь на дачі?» – саркастично запитала Ольга. «Розумниця», – зраділа Жанна. «Нормальна людина потягнула бабки додому, а хіба дача не була для Ясика другим домом? Може, наші долари лежать собі у схованці і чекають, поки ми їх знайдемо? Треба їхати на дачу». «Ну, завтра і післязавтра я не можу», – попередила Ольга. «Працюю». Жанна невдоволено скривилася. «Добре. Завтра я знайду, чим зайнятися. Але надалі попроси, щоб тебе підмінили. Скажи, що захворіла. Візьми, зрештою, відпустку. Я сама за двох не впораюсь. Тим більше, якщо нам пощастить, тобі навряд чи захочеться далі працювати продавцем у крамниці». Поїздка на дачу виявилася марною. Ні грошей, ні документів, які допомогли б їх знайти, там не виявилося. Тепер усі троє, стомлені і зневірені, сиділи вдома в Ілони. Господиня варила каву, Жанна байдуже роззиралася навколо, а Оля машинально гортала червоний альбом зі здоровезним золотим написом «Мої перші кроки». Вона не могла не забрати з дачі цю пам'ять про Ясика. Свого часу Олена мама теж заповнювала для неї такий альбом-щоденник, куди підклеювали перші зрізані коси і перші фотокартки своєї дитини. Від зображень щасливого щокастого малюка Олі стало сумно. Вона не могла збагнути, як інші можуть не поділяти її почуттів. Останнім в альбомі було сімейне фото – дворічний Ясик з батьками і Ілоною. А далі йшли порожні сторінки. Аж раптом колонки цифр із короткими написами до кожної, виведені хитким почерком її покійного чоловіка. «А це що таке?» Жанна Рвонова.
28. Невже це Ясикова особиста бухгалтерія? Погляньте, мало не щодня робив записи. 4.04.99, 50 баксів. Тамара Борисівна, лікарня. Прочитала з зажаленого плеча Ілона. Лялю, твоя мати була в лікарні десь рік тому? Приблизно на початку квітня, підтвердила Оля. Мама зламала руку, і Ясик возив їй накладати гіпс. От і маємо. Виявляється, наш гультяй і бабій був вельми акуратний у грошових справах. Жена перегорнула кілька сторінок, мимохідь, вчитуючись у деякі рядки. Отримав від Віктора, віддав Ользі, шуба, отримав від Віктора, казино. Ти диви, він навіть підрахував, де і скільки прогуляв. «Оце так Ясик, гляньте», – вигукнула вона, – «4.10 – 100 баксів, Жанна – дитина, 6 жовтня, Віктор, загалом 40 тисяч». «А хтось казав, ми нічого не знайдемо». «Неймовірно, це так не схоже на Ясика». Ілона Віталіївна вдивилася в кособокі карлючки. Проте почерк безумовно його. «Отже, Віктор заплатив йому», – підсумувала Жанна. І Ясик, поклавши бабки в надійне місце, зробив цей останній запис. «Згодні? То що ви робитимете після цієї знахідки?» І після паузи Ілона запропонувала. «Пийте. Це особливий рецепт. Ми придумали його з Тетяною, мамою Ясика, у студентські роки». «Я завтра поїду до Стеценка», – збуджено перебила її Жанна, – «і притисну його до стінки. Жанночко, я тебе пам'ятаю як розумну дівчину, яка добре знала, де і коли поступитися чоловікам з найбільшою користю», – лагідно мовила господиня. «Що ж з тобою тепер? Якщо ти завтра прийдеш до Віктора з погрозами, або, як ви кажете, наїдеш на Славик, можуть або вбити, або скалічити. Наш світ суто чоловічий, і ви вплутались у чоловічі розборки. То як нам варто поводитись, на вашу думку? Поки що у справі фігурує троє чоловіків – Вітя, Славик і брат цієї Каті. Заходилась пояснювати Ілона. Потенційно маємо ще продавця обладнання та особу, в якої Ясик збирався позичати. А ви дві молоді, вродливі жінки. То що, ви не зможете знайти до них підхід? Роздавайте аванси, причаруйте, звабте їх, якщо знадобиться. І ви без зайвих клопотів отримаєте гроші, які шукаєте. Якщо ж вам закортить помститися, то робіть, як заманеться. Ілона Віталіївна, дуже цікаво вас слухати, проте нам уже час їхати. Збирайся, Олю. Жанна підвезла Олю додому і невдоволена поїхала дивитись, як там без неї її дитина. Микита був вдома, дивився бойовик по телевізору, вклавшись у кросівках на її ліжко. Проте докори сумління не дозволили їй щинити сварку. Все-таки дитина 2 дні не бачила матері і сама давала собі раду. «Ма, це ти? Там на пательні трохи смаженої картоплі, поїж, якщо хочеш». Він захоплено втупився в екран, а в Жанни серце защеміло від сорому і любові. Син був точнісінькою копією свого батька, успадкувавши втім значно менше недоліків, ніж Ясик. Жанна не мала на що нарікати. Микита майже не завдавав їй клопоту, так всяку